На Вінниччині впіймали банду ракетирів, яка тероризувала місцевих підприємців під час чергової спроби здирництва зломисників і затримали силовики. Бандити погрозами змушували місцевого комерсанта заплатити їм 2000 тисячі доларів. Один із затриманих за даними заступника голови нацполіції В'ячеслава Броськіна відомий кримінальний авторитет на призвисько Льоха Гайсинський. У нього знайшли фальшиве посвідчення працівника внутрішньої безпеки генпрокуратури. Зараз слідчі провіряють особисті дані інших. Затриманих зібраних доказів уже достатньо, щоб найближчі сім років зломисники провели за гратами.